Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на четвер, 15 лютого. Отже, на території Буковини 15 лютого хмарно, вночі сильний сніг, вдень невеликі опади, налипання мокрого снігу, погіршення видимості під час снігопаду, на дорогах ожеледиться. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 1 до 6 градусів морозу, вдень становитиме мінус 2, плюс 3. У Чернівцях 15 лютого хмарно, вночі очікується сильний мокрий сніг, вдень невеликі опади, налипання мокрого снігу, також погіршення видимості під час снігопаду, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі коливатиметься від 2 до 4 градусів морозу, вдень становитиме мінус 1, плюс 1. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1978 році плюс 15, а мінімальна у 1985 мінус 19. Час сходу сонця 15 лютого 7 година 22 хвилини, а заходу 17:37. Тривалість світлового дня 10 годин 15 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте, далі рубрика «Цей день». 15 лютого – Стрітення Господнє. Яка погода на Стрітення, такою і весна буде. Якщо на Стрітення дорогу перемітає, весна буде пізньою і холодною. Якщо тепло, весна очікується ранньою і теплою. Іменини святкують Олександр, Віталій, Кирило, Петро, Тимофій, Пилип. А ще 15 лютого – День ушанування учасників бойових дій на території інших держав і День комп'ютерника. Вже за мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». 15 лютого – 31 день у календарі за місяцем. Цей день здивує і порадує. Вирушайте на зустріч життю і пригодам, тому вдома вам сьогодні не місце. Будьте уважні до тих, хто вас любить і прагне дізнатися трохи більше. Не відмовляйте іншим у взаємності. Якщо отримаєте запрошення, не роздумуйте і приймайте його. У цей час відчувається приплив сил і бажання перевернути цей світ. Шукайте однодумців, радять астрологи. 15 лютого – це вся інформація про погоду, а ми зустрінемось на телеканалі «Буковина». Щасти вам!